Ну, Оксана Байрак мене заблокувала одразу, коли я їй писала ще на початку війни, що ви таке кажете, коли вона у своїх ефірах казала, що дійсно це Україна винна у цій війні, що типа ми маємо бути з братським народом місці, і це вже знають у всіх наших колах, що це просто, я не знаю, це має займатися СБУ. Якщо людина так вважає, що Україна має бути окупована Росією, то це має бути кримінальна відповідальність, тому що це, не знаю, зрада державі, чи як це називати, я не знаю, як по-іншому.